В Україні розпочався тиждень протидії булінгу. Він триватиме до 20 вересня. Закон проти шкільного цькування був прийнятий у грудні 2018 року. На Сумщині жодного випадку притягнення відповідальності за булінг не зафіксовано. Про це повідомив начальник ювенальної поліції Сумської області Сергій Тарасенко. Звернення були, однак в ході проведених перевірок факти булінгу свого підтвердження не знайшли. Це були одиничні випадки внутрішніх конфліктів. Тобто потрібно розрізняти булінг і внутрішній конфлікт. Це різниця йде в тому, що булінг має системний характер і має характер нерівності. Тобто при внутрішньому конфлікті сторони конфлікту можуть адекватно і симетрично відповідати друг другу, а булінг носить систематичний і асиметричний характер. Перше судове рішення винесене цьогоріч у лютому. Всього станом на початок вересня українським судам розглянуто 197 справ про булінг. У половині випадків накладено стягнення, решту справ відправили на доопрацювання або закрили через відсутність складу, правопорушення чи сплив строку давності. В рамках тижня протидії булінгу правоохоронці планують зустрітися з учнями та вчителями або розповісти, що це за явище і куди потрібно звертатися по допомогу. Такі заходи відбудуться по всій області. В деяких з них візьмуть участь представники організації, яка надає безкоштовну правову допомогу, зокрема консультує за телефоном гарячої лінії. На телефонну лінію саме до нас були такі звернення щодо булінгу. Ми консультували людей. Також, крім надання юридичної допомоги, ми можемо надати телефони, тому що люди потребують і психологічного відновлення, якщо вони стали жертвами булінгу. Якщо виникнуть деякі питання в будь-якої особи щодо булінгу, щодо протидії булінгу, вони можуть зателефонувати 0800 213 103. Цей номер є безкоштовний з будь-якого носія.